Візьми овочі. Можна було піти і накопати картоплі чи там нарізати капусти. Нікому не шкода. Все колгоспне. А тепер тебе готові з рушниці застрелити за одну морквинку. Он старого бомжа в зеленому і стрельнули. Все ге, це правда. Навіть жебраків вивели. А жебраки і бомжі – це не одне й те ж. Велика різниця, сказав бомж. Жебраки просять, а бомжі ніколи. Хіба коли їм самі дають, бо гідність мають. Он я, а я й не знав. Бо молодий, багато чого не знаєш. Але я тебе навчу, розкажу про соціалізм як вищу формацію. Чого? Капіталізму чи комунізму? Вже й забувся. Але декотрим і при капіталізмі непогано, сказав солдат. Великі котеджі набудували. Знов же, іномарки. Набудували, шахраї різні. Що вони заробили на ті котеджі? Накрали і користаються. Була влада радянська, а стала бандитська. Знаєш, одного разу я не стерпів. Так у Менську бачу, у дворі двоє корпаються в новесенькому БМВ. Знаєш, остання модель, усе в ньому блищить, мов люстерці. І ці починають у ньому розбиратись, де карбюратор, де турбонагнітач, де шрус. А розбираються слабо, одразу видно, все з німецькою інструкцією звіряються. Я підійшов, аж душа моя зніміла. Кажу, дозвольте мені, хлопчики, лише зирнуть, я ж автомеханік. Вони підвели голови, побачили моє лахміття, і один зі стриженою потилицею хапає гайковий ключ, мабуть, у розмір 28x30. І як гаркне, геть звідси, бомже смердючий. Ну, я їм показав бомжа смердючого. Я їм видав, на дворі аж купка пенсіонерів зібралася, і знаєш, мене підтримали. Невже підтримали? Їй-богу! Один сказав, уночі їм колеса попрокулювати, щоб знали. Але це марно. Отакого красення колеса не прокулювати, рука не підніметься. Хай їздить. Але я вже більше його не побачу. Ну, хто ж винуватий? Звичайно, сам винуватий. Озвався бомж і переінакшив розмову. Ну, як там наші жабенята? Чи ворушаться? На той час вони зробили деякий харчовий запас. Наловлених у болоті жаб посадили у викопану на березі ямку, напустили туди води, щоб жаби почувалися краще, а щоб вони не вилазили, бомж прикрив їх згори тонкими жердками. Тепер майже весь час він пропадав на болоті. Правда, поблизу жаб хутко не стало. Чи він їх половив, чи, може, відчувши небезпеку, ті перебралися в дальній кінець болота, де було глибше, ріс очерет. Часто лазити туди в багно бомж остерігався. Знову там стали траплятися дивнуваті жаби, либонні жаби-мутанти. Чи що? Декілька раз він ловив їх з двома парами довгих задніх лап, спершу аж порадувався, буде більше наїдку, але згодом покидав їх у багно. Невідомо ще, чого чекати від такого наїдку. Іншим разом йому трапилися невеликі жабки з дивно скособоченою головою, не в кінці тулуба, а нібито збоку. Цих також довелося відбракувати. За той час бомж уже набув певних знань про жаб і розбирався в них не гірше з якогось професора. Та й не дивно, стільки часу пробув в болоті сам на сам з жабами. Його тільки трохи дивувало, що жаби ніде не квакали, буцімто всі втратили свій незвичайний жаб'ячий голос. Погода на той час загалом сприяла їхньому бомжуванню, зранку видавалися.